Всім привіт! Мене звати Юлія, я проживаю в Анталії. Зараз я хочу зайти в один магазин, я не знаю, як правильно читається. Якщо дозволять познімати, я познімаю, тому що я ніколи ще там не знімала і не примірялася. Називається цей магазин, він ще є в Терасіті. Ось, побачимо. Я підозрюю, що ціни тут не маленькі. Пушбулдок. Мамочка. Ото-то да. Тут-то сумка. Так, ціну я не бачу. Але вони, до речі, легкі. Ой, взагалі, пушок. Уявляєте? 1590 лір. Дуже легкі. Ну, ці вже ні, це вже важчі, тому що пластик. 1240. Ну, прикольні ці сумки. Єдине, що я на одне плече буде важко нести. Таку велику, 1800. Це вже можна, слухайте, і по кілограму картоплю брати. Не поміститься. Бачите, марка так написана. 1080 лір. Так, це в нас щось таке цікаве. Угу. Мамочка. Ну, 1550 лір. Це треба, знаєте, прям під фігуру, щоб йшло. Тому що замок, якщо якось не так бік піде, воно... Ага, це в нас така великий пошив. Забула, як він називається. Напишіть, хто пам'ятає. 1520. Це якось так спеціально він називається. У нас дівчинка шила. 1080. Така сумочка. Все-таки молодіжний варіант. Все. Я ще не подивилася, Юля вже все сказала. 280, а зараз 196. До речі, тут недорого. Ви знаєте, як дивишся на магазин, здається, що дуже-дуже дорогі речі. Ні, бачите, нормальна ціна. 1320. Тільки Юля сказала нормальна ціна, відразу пішла така, як має бути. Не дуже гарна якість. Тут краще трикотаж. 469, бачите, на знижках іде. Ага, такий піджак. Оце мені подобається. Ой, я не процінувся, 994. А те, що вони такі нормальні, не пожилкували паперу для того, щоб видно було, де та ціна. Одну бумажечку ліпили, розумієте? 371. Одну, а не 25. Курточки, ага, теплі речі відразу йдуть. Ну, тому що тут, напевно, такі моделі в одиночному екземплярі. 546, а була 780. Ну, непогана якість. Нормальний трикотаж, я не скажу, якісь там, ну, цікаві речі. А це в нас же що? Ой, яка тепла ковтиночка. 1990. Це плащовочка. Це, напевно, з Китаю чи що? Якась фірма. Запитаю. 756. Якось світло оце, бачите, мені в камеру трішки рябить. Ой, я не можу. Взуття. Це просто артисти, просто артисти, просто артисти, ну, важкі. 1480. Це непогано, дуже високий каблук, звичайно, на високий підйом. Так. 870. Ця сукня коштує 1620 лір. Бачите, я таку саму міряла синю. Ну, скажіть, будь ласка, яка гарніша, який колір. Низ прикольний, дуже зроблено цікаво. Дизайнер молодець. Ну, я б, напевно, собі трішечки довшу би взяла б, щоб в підлогу прям була. І ось тут не продумано. Тобто, от на мою маленьку, на мої маленькі груди нормально. А якщо, ну, нормально буде в людей, то вони сюди не влізуть. Тут буде заширокі. Як вам сукня? Саме головне, що тут є карман, дівчата. Розумієте, це саме головне.
Ні, класно придуманий низ. Сукня 1090 лір. Ну, скажімо так, я подивилася низ, як викроєно, дуже цікаво. Хоча дивлячись на своє відображення в дзеркалі, я задала віршик, який мене син розповідав. О, гірок, я молодий, я корисний і смачний. У салаті просто так, дуже добре, я на смак. Здалеку так здається. Ну, от таке платіжка 1390. Це трикотаж уже, такий з капюшончиком. Ну, тут, звісно, коли затягується, воно... Вот когда затягивается, оно как-то, знаете, так топорчит, не очень не нравится. Может, если бы мельче была дырочка, то оно так бы не топорчило. Тоже кармашек, это очень, очень важно, Юля. Мне не хватает объема здесь. Вот это делает тебя квадратным, потому что вот если бы пошел объем, было бы интереснее. Но качество самой ткани прикольное. Да, видите? И сзади еще разрезик, и капюшончик. В принципе, может, даже неплохое. Немножечко чуть идет подтырканы. Как-то они на грудь не рассчитывали. Даже на мою огромную. Вот. Ну, видно, да? Цвет очень приятный. Такой прям хорошенький. 1300 с чем-то. Это я перепитала. Так, цей магазин є ще в Тарасіті, так як я вам і казала, і є ще в Land of Legends. Ну, цікаві, цікаві, але ну такі, мені здається, все-таки це більше молодіжне. Я вже трішечки вийшла з цього віку. Так що, якщо вам щось таке захочеться цікаве-цікаве, можете зайти у цей магазин, якщо вам сподобався. Уявляєте, я це думаю, що це просто такі шнурівочки, а це тут топік є, його не було видно. Скільки коштує? Зараз вам скажу. Нема ціни. Безцінний. А ні, ось. 1300 лір. Якщо вам огляд сподобався, з вас вподобайка. І, звичайно, коментар. І підписка, хто ще не підписався. Що хочу сказати, що дивлячись на магазин, здається, що тут дуже дорогі речі і трішки страшно заходити. А насправді, бачите, речі недорогі. І я вам скажу, що тканини гарної якості, вони не штучні, вони натуральні. Хай не всі, але тут більше натурально, ніж було, наприклад, в Nara Max. Nara Max дуже багато зараз зробило штучного, мені там буквально декілька моделей, щоб були натуральні тканини. Тут більше все-таки. З музею не забудьте відвідати ще так звану церкву з пряжкою – Токалики Лісесі. Вхід до неї знаходиться, не доходячи 50 метрів, до турникетів музею. Це найбільша церква в музеї, а її інтер'єр містить чи не найкращі фрески в усій Каппадокії. Церква пряжки була найпопулярнішою церквою в давнину і сьогодні залишається найвизначнішою церквою. Можна сказати, що ця церква характеризує пік розквіту каппадокійського розпису. Десь у 800-х роках нашої ери церква Токали починалася як простий скит, невелике житло для самотнього ченця. Близько 915 року нашої ери безпосередньо поруч із скитом була висвячена стара церква Токали. А ось його лише через 45 років побудували нову Токали. В інтер'єрі варто відзначити нішову ікону Марія Милостива, одна з найвідоміших ікон Каппадокії. Інший образ – це апостол Петро, коли він висвячує сім дяконів.